Спеціалісти мобільної бригади благодійного фонду «Восток СОС» до Комишувайської громади приїхали не вперше. Сільських жителів юрист, соціальний працівник і психолог консультують прямо на вулиці. Питання – це переважно реєстрація пошкодженого або зруйнованого майна, подання заяв в дію, реєстрація в дії. Дуже багато звертається пенсіонерів, які не можуть самі це зробити, ми допомагаємо. Крім того, звертаються, наприклад, до соціальної працівниці з питаннями наявних виплат, які вони можуть отримати відповідно до тієї чи іншої категорії. І психологиня проводить індивідуальні консультації та групові міні-тренінги. 80% питань до юристів стосуються компенсації за втрачене внаслідок обстрілів майно. Проблема в тому, що у багатьох місцевих право власності на житлові будинки, а також земельні ділянки при домоволодіннях не оформлені належним чином, зауважують консультанти. А відтак можуть виникнути проблеми з виплатами. Компенсації за пошкоджене майно будуть тільки власники. А власності у 80% десь немає. За браком коштів, за браком часу, за браком можливо знань про оформлення права власності люди не оформляли. І тому, коли власність не оформлена, то не буде виплачена компенсація. От зараз ми якраз займаємося тим, щоб допомагати людям розібратися, як оформити власність на себе. Пенсіонерці Тамілі Боженовій мобільні консультанти роз'яснили порядок отримання міжнародної фінансової допомоги. Прийшлося брати нотаріуса. Получила другий місяць, а третій, я не знаю, буде чи не буде. У місцевої жительки Наталії важкохвора донечка. Жінка звернулася по допомогу до соціальних працівників мобільної бригади. Дівчинці з ДЦП необхідні ліки. Я не можу піти на роботу, щоб її забезпечити ліками. І вони мені відкликнулись, позвонили, каже, да, ми можемо вам допомогти. І ми зустрілися і все організували, щоб Вікуська виздоровіла, щоб вона могла повноцінно ходити, працювати, як звичні діти. 22 серпня дівчинці Вікі виповнюється 14 років. Жінки скористались нагодою і заїхали привітати свою підопічну з народинами. Ну, сонечко, з наступаючим днем народження тебе. Здоровечко, саме головне. Ось такі акварелеві краски, їх дуже великий набір, і ними можна навіть малювати по одягу. Я думаю, ти якусь джинсовку розмалюєш. Потім ось тобі такий набор мотаночки, да? Потім ось такі стікери прикольні, вони світяться вночі. Ти їх можеш теж десь там собі. Ось такі кісточки, щоб у тебе були. Ну, і ось такі смаколики тобі кинули. Я думаю, це тобі буде чим займатися, так? Да? Компот уже зварили, картофечку. Саме головне, ми позвали подружок. Це саме головне в нашому день рождення. Це головне нам хороше настроєння, куснятинки. І більше нам нічого не треба. І мир. Мир, щоб не бомбили, щоб було все гарно. Щоб дівчата мої не боялися, могли тихенько включити музику в хаті і навіть хоча б чуть-чуть потанцювати. Клас. Допомагають мобільні консультанти і своїм сільським колегам. Сьогодні психолог організував перший тренінг для співробітників місцевого ЦНАПу. З'ясовували, як захистити своє психічне здоров'я та здолати стрес при роботі в зоні постійних обстрілів. Тренінг для працівників ЦНАПу з метою зниження тривожності, підвищення стресостійкості, для того, щоб вони мали змогу шукати та зберігати свої власні ресурси. Тренінг включає в себе дихальні практики, техніку м'язової релаксації, пошук ресурсів через деякі вправи та техніки. Мобільна бригада «Восток СОС» відвідує інші громади області. Люди їх знають і чекають, кажуть фахівчині, адже для багатьох нужденних вони стали добрими друзями. Допомагають і в інших справах. Вивозять людей із зони обстрілів або навпаки сприяють у поверненні додому тих, хто полишив рідні місця. Ольга Ларіонова, телеканал МТМ.